Три ветеринари, два ловці та адміністратор. У такому складі до Миколаєва прибули представники міжнародної організації. Стерилізували та вакцинували проти сказу 433 тварини. З них 415 собак, інші – коти. Ми їх відловлювали на вулицях міста разом з зоозахисною організацією, яка нам допомагала – це «Фенікс». Також з волонтерами та просто жителями міста, які дзвонили і просили допомоги, тому що хвилювалися, що їх тварин не повернуть на вулиці. Я вважаю, що це був вдалий проєкт і дякую всім, хто долучився, хто допомагав і хто вірив, а не тим людям, які розводили бруд в інтернеті.